Добрий ранок. Я знову на пасіки. Час пливає надто швидко. Ніби вчора показував медозбір з білої акації, а вже підсумки з липи. Липа в цьому році неахтяцьки виділяла нектар. Перший зацвіла, це широколиста липа. Так, вона щось виділяла, бджолки працювали, ну важко сказати, це медозбір нектар носили з липи, чи із синяка, ще цвіла яморфія, і лог цвів. Другий зацвіла дрібнолиста липа, вона стартонула непогано, приноси були до 2,5 кілограмів, доходили, ну, злива із блискавками майже знищила цвіт, вона була вже в розгарі. І третьою зацвіла, вона остання цвіте під зливу і гряд, майже не попала, бо вона тільки починала квітувати. Це липа серебриста, вона в Україні наймедоносніша. Були випадки, коли контрольний вулик показував понад 9 кілограмів. Ну, це не в цьому році. В цьому році максимальні показники близько 3 кілограмів. Ну, що, будемо дивитися, що воно там з липи, з різнотрав'я. Бо бджолки працюють, 8 година ранку, а вони вже працюють. Да. Трошки будемо заважати їм працювати. Давай так спершу почнемо. Що воно тут? Камера бере? Давай ще в розріз подивимося. Так, вони підтягнули, попечатали. Ну, давай дивимося, видно? Ну, видно магазин. Магазин печатного меду. Ну і другий, я думаю, він видно печатка. І печатка. Так що, трохи меду є. Будемо подряд йти, показувати все, що в ряду стоїть. Ну, давай. Грубо зріз. Воно впаняється, щось впаде. Та ні. Розріз те саме. Давай, може, одного розберемо? Бо я і сам хочу побачити, що воно нижній, в самій нижній. Так, а ну давай. Сюди, як вона. Ну і тут. Це ось печатка, це крайні тільки не печатані, а то все воно спечатане медом. Так, а ну давай цю подивимося, так ближче до краю, може бути розплода. Ще заглянемо. Та ні, іде свіжий. Наприск. Кілограм після липи стабільно поступає нектару з різнотрав'я. Так що я думаю, що ще 10 днів до цвітіння соняшника вони заповнять і третій магазин. Сонце вже б'є, да? Угу. Давай його так буду перекривати трішки. Ну і тут воно з печатним медом. Та не, ще погано вийде. Сонце дуже б'є. Ну а під цю руку давай на другу сторону перейдеш. Я буду
Що тут? Ну і тут. Видно там. Де воно? Ні, погано видно. Погано? Сонце б'є дуже сильно. Ні, на сонці не стой, не бери. Хочеш показати, в тіньку покажи. Ну давай в тіньку. О, тут. Це з цього формувався відводок меду. Мед теж принесли. Відводок формувався після медозбору з акації. Ось він. Що він себе показує. Ну і він собі приніс. Може якийсь і десяток кілограмів. І ще перед соняшником можна і взяти буде. Так що не годуємо. Я вище підніму. Видно там? Та я думаю, що видно. Камера бере, так. Що воно з печатним медом. Може і цього ще розберемо. Поскажуть, одного показує, так. Подрядуємо і ті, щоб... Та воно ж ти бачить, що днем сонце, що рано утром так попадає, що сонце. Ну, дивись. Ну, та повністю. Та повністю, аж від краю і до краю весь печатний. Непогана сім'я. Ще краще, чим та, що ми дивилися. Ну і тут ось пішла вся, ну, чуть-чуть розплодована. Трутньова. Це таке воно. Давай ще подивимося. Щоб самі нічні. Я так із моєї під краєм. Ну те саме воно. Воно все прилите медом. Я думаю, три магазини із цього перецюєш на тому дверя. Там бере. Та видно, що він. Є, та він печатний повністю. Давай так. Ще минут 5 оставимо времені, щоб я завершаюче слово сказав. Тут, дивись, видно? Та і тут, а він. І ось і цей ось от від краю. Може, передпоследнє не повністю. Ну так. Так, давай таку будемо брати. Там видно? Та видно, що воно верхнє. Та й нижня середина вся печатана. Це теж гарно. Дай цей. І цей печатаний. Повністю дай, щоб чол не подавив. Верхня. Ну, крайня. Крайня.
за все стінки не печатані. Її вже не взяв. Так, тут не побачимо, так? Сонце дуже ярке. Давай ще ось пару штук. Тут теж що багато. Ну що багато, він меду. Теж повно. Повний магазин. Так. Там давай туди до хати ближче, може там сонце не буде. Ще гірше буде. Та що, показали, що мед є. І де він? Угу. Як бджоли є, то й мед є. І медоносніше додати треба. А не ті, що порозліталися. Тут дуже гарна сімейна. Все в меду. Це засвічує. Засвічує, не видно? Ну давай, зараз ось цю ще покажемо. Дай. Туди треба десь стінь. Я думаю, буде достатньо. Хто хотів, той побачив. Давай таку станемо, я ще пару слов скажу. Ні, пішли туди, погано. Сонце... Ну так, давай, показуй. Та ти йдемо туди до цього. Туди десь стінь. Ну, підгоріти. А я тобі не показую, тебе не видно. Ну. Давай, встану сюди. Давай ще ось ці покажемо вже. Пускай, що один рядок. Побольше показували. Ну воно одинаково, воно все. Все в меду, давай це ще. Та те саме, все печатане. 10-рамочник. 10-рамочники заселив під час війни. Вони стояли в мене 20 років. Була як тара для рамок з пергою. Ну, де воно. Різниці нема. Як бджоли мед носять, то вони наносять і 8-рамочник, і 10-рамочник. Цей давай ще. Дай, це пропорісом по скриню. Та й те таке. Видно, що воно все. Ще одного давай 10-рамочника. Відковиряю. Відковиряю. Ні, відковиряю. Вони мені, мабуть, злили потолочину. Тут ще багато дуже. Ну, видно, що воно все вмитро. Так, ну, заключне слово хочу сказати. Я показав, я думаю, і сліпому було видно, що мед є в уликах. В Україні і криві, і горбаті, і соняшника меду наносять. Хай наносять меду сортового, з білої акації, липи, гречки. А як вони носять, то ви показуйте. Того, що те, що ви показуєте, одного уліка, на 100 сімей стоїть серед пасіки, всі в двох корпусах, а ви показуєте трьохкорпусного. Мене не цікавить, та й багатьох пасічників, що там один улік 100 приніс. Мене цікавить 99 остальних сімей. Ну, я думаю, що те, що я хотів, я показав. Все, до побачення.